Вітаю в прямому ефірі. Розіграш «Гра слів» стартує саме для вас. На вулиці осінь, яка дарує нам чудову, гарну, сонячну погоду. А Дом канцелярії, наші постійні друзі та спонсори, дарують нам традиційно гарні та необхідні подарунки. Сьогодні Дом канцелярії підготував для нас не лише канцтовари, а й настольні ігри. Як для дівчаток, так і для хлопчиків. Хочу наголосити, що у Домі канцелярії ви можете знайти не лише товари для офісу та канцтовари, але ще дуже багато. На другому поверсі дуже багато іграшок. Також дуже багато виробів зі шкіри, також виробів по хатньому господарюванню і багато хатніх аксесуарів. Тож, що ми сьогодні розіграємо? А розіграємо ми сьогодні, щоб провести наші вихідні гарно з дітками, з друзями, дві чудові настільні ігри. Перша гра у нас для хлопчиків. Ось така Crazy Cars. Це такі ралі, де потрібно ходити по черзі. Ось так, та грати з цими машинками. Чесно кажучи, не знаю, але гадаю, що буде цікаво. Я ще не грала в цю гру. І для дівчаток Pony Princess, така рожева. Я гадаю, що не одна дівчинка не залишиться байдуже до такої чудової рожевої гри. Бо поні, ось вони такі добрі персонажі. Так що для дівчаток сьогодні ми підготували ось таку чудову настольну гру Pony. І вже третє лот – це канцтовари, бо навчання у розпалі, альбом від торгівельної марки «Тікі» та олівці ніколи не завадять. Вони завжди будуть у нагоді. А ще є ось такий чудовий у нас пенал для принцес справжніх. І у пеналі вже йде ручка та олівець. Тому ми сьогодні маємо три лоти, вони абсолютно різні і всі такі необхідні та бажані. Тож, якщо ви не знаєте наші номери, вони традиційні і незмінні, з'являються періодично на екранах. Телефонуйте, не боріться та грайте разом з нами. І переконана, що ми вже маємо першого гравця, нашого першого переможця. Алло, алло. Алло. Алло, вітаю вас, представтесь, будь ласка, як вас звуть? Вітаю вас, мене звати Юля. Юля, дуже приємно. Скажіть, будь ласка, ви вперше телефонуєте чи ні? Для кого б хотіли виграти? Ну, на цей розіграш вперше телефоную. Вперше, але мені так знайомий ваш голос, так? Ну, ми зустрічалися на інших розіграшах. Зустрічалися. Дуже приємно, дуже рада вас чути. Для кого ви б хотіли виграти і який саме лот? Я б хотіла для своєї подружки, для її сина, хотіла сказати, брата, для її сина виграти гру у вас для хлопчиків. Для хлопчиків є така чудова, є Crazy Cars такі. Божевільні машинки, але гра гарна, добра, позитивна. Тому, Юля, сьогодні ми будемо говорити, ми вже говорили в минулих програмах про наше рідне місто. Переконана, що багато... Ви Запоріжжя? Так, із Запоріжжя. Переконана, що багато городян знають деякі цікаві та вже відомі факти. Ви знаєте про Олександрівськ? Так, раніше називалось наше місто. Так, я дивлюсь програму «Улюблене Запоріжжя». На нашому телеканалі. Чудово, тоді вам буде з легкістю це запитання взагалі. Ви готові тоді? Ваше запитання, Юля. Так, так. У 1904 році в Олександрівську побудовано Кічкаський міст. Його всі знають, ну, бо він такий був величний, одним із перших, через річку Дніпро. Чи правда, що через цей міст здійснювалось залізниче сполучення між Донбасом та Криворіжжям? Чи, можливо, інше сполучення було? Як ви гадаєте? Ну, я не знаю, наскільки із... Ну, напевно, могло б таке бути. Тому бо що... Донбас і Криворіжжя, вони так десь Запоріжжя посередині, так? І припустимо, що що, могло чи не могло? Ну, могло, я думаю. Могло, так, звичайно, могло, це дійсно так. А вже у 1931 році цей міст було демонтовано, бо побудували Дніпро-ГЕС та нові вже мости через... Острів Хортиця. І потреба вже в цьому мості відпала, так би мовити, його демонтували. Я вас вітаю, але це перший крок до перемоги. Ми ще маємо загадку. Ви готові до вашої загадки? До вашої загадки я боюся її. Ні, вона сьогодні дуже легка, бо, знаєте, вже начальний сезон у розпалі, тому мені чомусь так хочеться згадати навчання. Готові? Так. На базарі їх не купиш, на дорозі не знайдеш і не зважиш на терезах, і ціни не підбереш. Як ви гадаєте, що це може бути? А давайте ще раз. На базарі їх не купиш, на дорозі не знайдеш. І не зважиш на терезах, і ціни не підбереш. Ось що у нас безцінне? Можливо, там знання, досвід. Так, знання, я вас вітаю, це правильна відповідь, дійсно знання. Бо знаєте,
Ну, це відомий факт, що знання найцінніше, що має людина. Я вас вітаю. Це чудова настільна гра вже ваша. Зараз наш редактор розповість, як ви заберете ось цю гру для подруги, для хлопчика. Я гадаю, що ой, забула запитати, як хлопчика звуть, ну я передаю вітання. Усім хлопцям тоді передаю вітання. Ось ця чудова гра настільна для відомої канцелярії, для наших глядачів вже відкладена. І ми маємо ще два лоти. Ми маємо ще одну настільну гру для дівчаток та ось такий набір канцтоварів, чудовий альбом для малювання. Набір олівців від торгівельної марки «Тіки» та «Пенал». Переконана, що ми маємо гравця. Алло, алло. Здравствуйте. Вітаю вас, представтесь, будь ласка, як вас звуть? Тетяна. Тетяна? Тетяна. Тетяна, скажіть, будь ласка, ви вперше телефонуєте до нашої студії? Ні, колись на кошик дзвонила. На кошик дзвонили, вигравали? Да. Тетяна, для кого б ви хотіли виграти і який лот? Обирайте. Дочки. Для доньки? Дочки. Канцтовари? Не чую вас. Ні, для дочечки ігру. Ігру настільну, ось таку чудову. Вона любить поні? Да. А вона у вас принцеса? Конечно. Бо це принцес поні. Як звуть вашу донечку? Злата. Злата. Тож, Злата, я переконана, що цей лот вже твій, але вам потрібно мені дати правильну відповідь на запитання. Сьогодні говоримо про місто Олександрівськ, який був до 1921 року офіційно носив назву до 1921, а вже з 1921 – Запоріжжя. Це я вам наголошую, зараз ваше запитання. Чи правда, що перша електростанція в Олександрівську була побудована у 1922 році? Тут на кмітливість. Я щойно казала, що... Як ви гадаєте? Я думаю, так. Дивіться, я тільки що це на кмітливість так більше запитання, бо я казала, що до 1921 року було Олександрівськ, а вже з 21-го – Запоріжжя. А в запитанні питаю, чи правда, що у 22-му році в Олександрівській була? Так. Ні. Ні, дійсно ні, це більше запитання на кмітливість, бо вже у 22-му році Олександрівськ перейменували у Запоріжжя. Тому я приймаю вашу правильну відповідь. Ні, була побудована перша електростанція в 1911 році, так вона була, і вона працювала найчастіше на вугіллі або торфі. Але це вже було до того, як місто перейменували в Запоріжжя. Ваша правильна відповідь одна є, ще маємо загадку для вас. Готові? Готові. Не кущ, а з листочками. Не сорочка, а шита. Не людина, а навчає. Книжка. Правильно, вітаю, ви так гарно реабілітувалися. Правильно, я вас вітаю. Ось ця настільна гра вже ваша, донечка чекає на неї. Я дуже рада вам її подарувати. Я та дом канцелярії. Так, два лоти вже у нас пішли, залишився один лот, ось такий чудовий альбом та олівці. Алло, алло, чи маємо ми наступного гравця? Вітаю вас. Здравствуйте. Вітаю, представтесь, будь ласка. Ну, мене звати Любов. Любов, дивіться, у нас залишився один лот, граємо? Ну, попробуємо. На альбом, олівці та пенал. А для кого ви хочете виграти, якщо не секрет? Внука. Для онука. А це, знаєте, вон такого рожевого кольору, у онука є подружка чи, можливо, сестричка? Ні, поки сестрички немає. Щоб він поділився. Да. Ну, я... Він не жадний. Я гадаю, що він знайде, куди діти цей чудовий альбом «Пенал» та «Олівці». Любов, сьогодні говоримо про наше рідне місто, про Олександрівськ. Ви готові до вашого запитання? Да, давайте. Чи правда, що на початку 20-го століття в Олександрівську був побудований перший кінотеатр під назвою імені Леніна? Чи був у нас такий кінотеатр? На початку... Звісно, і бета. А ви навіть знаєте, де він був? Звісно, Площа Свободи. Так, звичайно. Весь кінотеатр був рядышком, ми на заборі сиділи ще з ним. Чудово, дійсно. Там, окрім кіносеансів, ще проходили зустрічі з відомими людьми. І Маяковський виступав. Так, і кажуть, що Маяковський ще приїжджав до нього. Звісно, да, приїжджав у 22-му году. Так, приємно, що ви знаєте такі цікаві факти. Я вас вітаю, але ще один крок, вам потрібно дати правильну відповідь на загадку. Готові? Ну, попробуємо. Вона легка. Хто мовчить, а всіх людей навчає? Як ви гадаєте? Ось мовчить вона, якщо її візьмеш до рук, погортаєш, на неї подивишся. Книга, звісно, книжка, звичайно. Я в бібліотеку хожу до сих пор, у мене велика бібліотека. Ой, чудово, ви любите читати?
Я очень люблю. Мы в библиотеке на Шевченковском районе. 14 у нас любимые у нас. Очень хорошая библиотека, встречи. И вообще, приходите вы к нам туда. Очень интересно. Чудово, я дуже-дуже рада і пишаюся, що у нас є такі люди, які читають. Бо знаєте, для мене це найголовніше в житті. Ми коли читаємо, ми розвиваємося. І знаєте, ось навіть книжку, дотик до книжки не замінить ніяк електронний гаджет, не телефон, не планшет. Тому я вам щиро вдячна за такі наставлення, за те, що ви запрошуєте нас до бібліотеки. І я вас вітаю, ось цей чудовий подаруночок вже ваш. Я гадаю, що ваш синочок знайде... Кому подарувати гарній дівчинці такий чудовий подарунок? І я хочу сказати, що ми розіграли вже всі подарунки. Сьогодні їх три, як завжди, традиційно. Наступного вівторка будуть нові три лоти. Дом канцелярії піклується, щоб вони були яскраві, потрібні, чудові, необхідні і приносили вам задоволення та гарні емоції. А я вже прощаюся. До завтра. Зустрінемося на телеканалі «Алексія».Дом канцелярії. Найбільший в регіоні асортимент для школярів, студентів, викладачів і не тільки. Саме тут, на двох поверхах, ви знайдете все для розвитку, навчання, творчості, розваг та роботи в офісі. Працюємо без вихідних. Адреса: вулиця Деповська, 72.